літак прибуває о восьмій. Час завмер у чекальній залі. Заблукали думки у простор безкінечних знаків питання. Чи та сама ти, чи призначена, вартувало того чекання? Чи відчуєм при побаченні електричний розряд кохання? За годинником пів на восьмі, як поволі повзуть хвилини, за теорію відносності видаються мені годинами, за теорію ймовірності нашим долям судила зустріч таким різним, але спорідненим. Гравітація плюс везучість. Дві літак приземлився восьмі, ніжні руки мене стискають. За теорію емоцій відчуваю, що я кохаю. Відчуваю, що я кохаю.